На сесійному засіданні депутати проголосували за програму про надання одноразової допомоги членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України на встановлення надмогильного пам'ятника. Чому саме прийняли рішення виділяти кошти адресно, а не облаштовувати алею слави однотипними пам'ятниками за бюджетні кошти, пояснив міський голова. Прийнято рішення, що ми її будуємо благоустрій за кошти міського бюджету, а встановлення надмогильних споруд ми виділяємо кошти в сумі по 50 тисяч гривень кожній родині загиблих. І вони самостійно встановлюють, тому що там є розбіжності. Хтось такий пам'ятник хоче, хтось такий. У нас завтра ще одна зустріч з матерями, дружинами загиблих. Завтра будуть підрядники, які запропонують свої ескізні проекти. Вони виберуть, основна маса їх хоче однотипну алею зробити. Вони виберуть підрядника, якого і самостійно вже будуть вибирати той чи інший проект і встановлювати. А за нами залишається благоустрій. Вчора ми розпочали роботи на кладовищі по монтажу, скажімо так, доріжки між рядами на Алеї Слави. До 9 травня, я думаю, ми там зробимо плитку, буде доріжка вже зроблена, а після встановлення могильних споруд проведемо інший благоустрій вже цієї даної території. Кошти будуть виділятися всім родинам загиблих і тим, чиї полеглі сини чи чоловіки поховані на інших кладовищах, не лише на Алеї Слави на Загреблі. Кожна родина отримає по 50 тисяч гривень, а загалом на управління праці для цих виплат з бюджету Сміли виділили 3 мільйони гривень.